Ові ветеран, я так розумію, так? Колеги вже отримали статус або в процесі його отримання. Родини, якщо тут присутні родин, члени родини або, на жаль, члени родин загиблих. Насправді ми з вами підібралися з такої, з однієї сторони, важливої, а з іншої сторони почесної миті. Перед нами з вами стоїть дуже великий виклик. Виклик перед нами як державою, там, зі сторони держави, да, формування певних практик або формування певних проєктів, які мають бути впроваджені, які мають бути запроваджені, щоб вони дійсно працювали, бо це найважливіше, щоб це був практичний досвід роботи. Для навчальних установ, для науковців це розробка українських методик, це не переклади, це не адаптація, це наші власні напрацювання з тим досвідом, який, на жаль, Україна на сьогодні має. І це частково дотично до того, що у нас почалося в 2014 році, але це абсолютно інші наслідки і абсолютно інше прийняття в сфері як суспільства, так і культури України в цілому.